Вітаю! В ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Анастасія Чечко. 7 липня в Україні відзначають свято Івана Купала. У цей день дівчата за традицією плетуть вінки з польових квітів та перед заходом сонця збираються біля річок. На Тернопільщині 7 липня мінлива хмарність, без опадів. Температура вночі 12-19 градусів, вдень 26-30 градусів тепла. На Тернопільщині 7 липня мінлива хмарність, без опадів. Температура вночі 12-19 градусів, вдень 26-30 градусів тепла. На свято Івана Купала є традиція розпалювати величезне вогнище. Вважається, якщо дівчина і хлопець, котрі кохають одне одного, взявшись за руки, спригнуть через вогнище і їхні руки залишаться з'єднаними, то вони проживуть все життя разом. Тож я бажаю вам святкового настрою. До зустрічі на ТВ4.